Ми знову на зв'язку. Зараз поспілкуємося з людьми. Щастя вам, здоров'я, миру, Божої благодаті. Давай. А зараз ще послухаємо молитву за Україну. Я перепрошую, можна з вами поспілкуватися на камеру? Хочете? Ну, це онлайн ТВ. Ви то ви бачите? Прошу, можна з вами на камеру поспілкуватися? Спільна ТВ. Доброї ночі вам. Доброї. Скажіть, будь ласка, хто ви, звідки? Ми? Я з Києва. Ви з Києва, так? Да? От ми бачимо, що киян багато на Майдані. Яка мета Майдан? От, власне, після чого ви можете сказати, що все? Немає... Ходу назад? Ну, немає ходу назад, це перше, а по-друге, вона перемога, якою ви відчуваєте, бачите? Я думаю, що це буде відставка Януковича і перевибори, нові вибори. Це тільки його? Це повністю Верховної Ради, тому що те, що задна, ну, на мою думку, на нашу думку, те, що зараз запропонували в позиції прем'єр-міністром в більшості Верховній Раді, це чисто... символічно для прочисто для протягування часу якогось. А потім пройде 2-3-4 місяці, люди можуть далі пропадати випадково в лапках. Дозвольте, я вас попрошу паузу, ми перекладаємо на англійську це. Не втомилось? Yeah, so we're just talking to these two people. They're also from Kyiv. And just asking them what their view of Maidan and what they think would be the victory for... What would be the victory for them? For thinking that Maidan has won. So they're saying that the idea of a victory is a complete change of power. Re-election for the president and for the parliament. So that would be definitely a perfect solution, because otherwise what has been proposed for the opposition, it doesn't work. It seems like it's just some sort of some sort of strange bargain, because people may still keep disappearing and the violence may continue and there might be no actually proper changes in the country. Якісь ще побажання, щось хочете додати? Щастя нам всім! Щастя! І весіння! Дякуємо вам, дуже приємно було поспілкуватися. Да, дуже світлі люди. Хочете щось сказати на камеру? Ні? Я перепрошую, ви хочете, не хотіли б на камеру сказати щось? З приводу Майдану, з приводу мети. Спільна ТВ, яке транслює на інтернеті. Спільна ТВ? Давайте саме серйозно, що так, виглядає. Шановна громада, буквально декілька хвилин уваги стосовно безпеки. Я жінка дивиться. Всім вам відомо, влада перейшла межу. Кожна людина, будь ласка, скажіть, що ви очікуєте, заради ви чого тут? Майдан живе своїм життям і чекає на перемогу. Ми так само вдома, це зовсім інше сидіти дивитися, ніж приїхати на Майдан, відчути його ту енергію, дійсно енергію такої. Я думаю, що перемога в майбутньому, це буде дійсно перемога. Передаю Галі приветик. А куди саме? Звідки ви? Прошу. Звідки ви? Я зі Львова. Зі Львова. Будь ласка. So we're just talking to a group of guys here. This man is from Lviv and his wife watches our stream on TV channel. So he's saying hi and just saying his impressions of Maidan, that it's very important for him personally and for the country to live a peaceful life here. Я прошу кожного з вас мати на телефоні
Контактный номер Евромайдану 100. Вы можете не стоите, я забыла, что вы сказали. Громадские дети. Львів, ви з нами, будьте завжди. Yeah, just saying hi to Lviv and just he says that it's really important to come here to Maidan to feel the energy and to experience this feeling because people are here standing to be happy, to live in a better country. Запишіть номер телефону. Дякуємо вам. 68-548-12-41. Так, ми, чесно кажучи, задубіли вже. 66, 684, 94, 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 94
написал на користувач. 95, 73. Щоб просто ви мали уяву про географію тих людей, які тут зараз вночі перебувають. 0,67, 684, 98, 3. Знайомство передбачає такі питання. 303. Я прошу, ви не хочете щось сказати на камеру з приводу, чому ви тут? Номер телефону гарячої лінії Євромайдан 100. Давайте познайомимось. А ви для чого знімаєте? Це спільне бачення, інтернет-канал. А, ми сьогодні тут для того, щоб роздати цукерки людям, які стоять на постах на охорону. Тому що їм холодно і, мабуть, хочеться чогось солоденького. Ну і прогулятися по вечірньому місту. Для вас по цукерці. Дякуємо вам. Нам дають цукерки. Дякую. Перекладеш? Дякуємо за корисну інформацію. Можемо і не цю. Якщо не хочете, а звідки ви? Ми з Києва і Львова. Києва і Львова. One is from Kyiv, one is from Lviv, and they came to Maidan to help the security and to bring them some candy and to walk around the city. So we got some candy as well. Так, нас пристрій. Хочете щось сказати нам? На Україні. Ясно. Євромайдан, який знаходиться за 16 000 кілометрів від України, від столиці. Так, наразі поки що закінчуємо зйомку, бо наш девайс уже просить його погріти. Ми ще повернемося, я сподіваюся.